Футбольне Прикарпаття має нового очільника. 28 лютого відбулась 11-та позачергова звітно-виборча конференція Івано-Франківської обласної федерації футболу, на якій головою обрали Тараса Клима. Нагадаємо, що він був єдиним кандидатом на цю посаду після того, як його опонент Володимир Шкварилюк зняв свою кандидатуру. Про виборчий перебіг в наступному відеоматеріалі. Чи не вся футбольна громадськість краю з'їхалася до Івано-Франківська на звітну виборну конференцію? Саме тут вирішувалося, хто обійме пост очільника прикарпатського футболу на найближчі 5 років. Декілька днів до цього моменту один з кандидатів, народний депутат Володимир Шкварилюк, відмовився брати участь у, так би мовити, виборах. Відтак залишилася тільки одна кандидатура. Окрім відмови від боротьби, він встиг піддати критиці й роботу федерації. За словами Шкварилюка, в області зник футбол. Відповідь не забарилася. Це обурило громадський актив, розумієте? Коли людина говорить, що футбол зник як вид спорту, він це говорить словами ступора. Це не його слова. І мені жаль, що так трапилось. Я з повагою відношуся до Володимира Васильовича і як до народного депутата, як до свого земляка, бо ми з одного району вийшли родом, ми на Дністрі родилися. Але його просто підставили ті люди, які його на це загітували. Він, може, трошки не знав ситуації і не сподівався, що у нас така дружна команда і що такі однодумці в плані підтримки не Клима абсолютно, а підтримки тої федерації, яка працювала і буде працювати тепер. Більше того, 76 делегатів одноголосно проголосували за досі виконуючого обов'язки голови Тараса Клима, довіривши цей пост і на наступні 5 років. За цей час потрібно разом з активом, прогнозує Тарас Петрович, виконати немалу роботу щодо розвитку дитячого футболу, будівництва стадіону за кошти УЄФА та, звісно, принаймні, спробувати відродити професійний футбол. До цього діла, каже футбольний функціонер, повинні долучитися всі – влада, спонсори і федерація. Сьогодні підтримка влади – це не тільки дати гроші. Сьогодні вже не той час, коли бюджет дасть гроші. Ну, якщо дасть 20, 30, 40 тисяч, ну скільки? Ну, 200 оголосили, що дають на всі команди, які в місті. Це для професійного футболу це дуже. Це копійки сьогодні, ви розумієте. Тим більше, враховуючи курс долара, це взагалі смішні гроші. Мається на увазі підтримка організаційна. Якщо, наприклад, мер міста чи голова обласної адміністрації дійсно підтримують футбол, вони знайдуть методи. Як залучити бізнесменів, підприємців, як об'єднати бізнес-структури і громадський актив, розумієте? Це ж не голова федерації футболу, це серйозні люди, які мали би цим опікуватися. А допомагати виконувати заплановане Тарасу Петровичу будуть заступники Василь Сікора, Василь Луцький, Ігор Овчар, Михайло Овчар та Тарас Яворський. Зазначимо, що вже незабаром так зване перезавантаження відбудеться і у Федерації футболу України. Очолити її мають всі шанси теперішній віце-президент Федерації, голова бюджетного комітету Верховної Ради України Андрій Павелко. Його називають найбільш вірогідним претендентом на це крісло. Свою кандидатуру виставив ще один дніпропетровець Ігор Коломойський. Хто з них посяде пост керманича, стане відомо вже незабаром.